Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті «Україна». Вітаю в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilna.media. Сьогодні 16 червня, вівторок, на студійному годиннику 17.16 у студії Ганна Станік за операторським пультом Денис Вакар. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, ці порі працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, від міста 05-12. Тема сьогоднішньої розмови – фінансова підтримка громадських об'єднань осіб з інвалідністю. 15 червня відбувся вебінар для представників громадських об'єднань осіб з інвалідністю, які планують брати участь у конкурсі проєктів, що фінансуються у рамках бюджетної програми «Фінансова підтримка громадських об'єднань осіб з інвалідністю». Про це йдеться на сайті Фонду соціального захисту інвалідів. У програмі «Радіо День» з'ясуємо, як отримати фінансування з державного бюджету, який розмір допомоги та чи всі громадські об'єднання можуть претендувати на таку фінансову підтримку. Гості студії – керівниця Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Ірина Чекар. Вітаємо вас, пані Ірино. Доброго вечора. Та керівниця Миколаївської обласної організації осіб з інвалідністю Ольга Степаненко. Вітаємо вас, Олю. Добрий день. Отже, перше питання таке, пані Ірино, до вас. Розкажіть, будь ласка, програма «Фінансова підтримка громадських об'єднань осіб з інвалідністю», я так розумію, реалізується вперше, так? Да. 3 березня 2020 року була прийнята постанова Кабінету міністрів 176 про деякі питання надання фінансової підтримки громадським об'єднанням осіб з інвалідністю. І також 11 червня було проведено перший вебінар для представників громадських об'єднань осіб з інвалідністю, проводив Фонд соціального захисту на базі відділень фонду, в територіальних відділень фонду на межах України. І на зазначений семінар в нашій Миколаївській області були запрошені представники УТОГів і УТОСів, також були запрошені представники громадської організації СОУ та представники громадської організації «Усмішка дитини». Що стосується зазначеної постанови. Метою цієї постанови було інформування щодо надання конкурсних пропозицій для участі громадських об'єднань з визначення програм, які будуть подаватися на конкурс з метою отримання фінансової підтримки для реалізації тих проєктів, які готують громадські об'єднання. Крім цього, був підготовлений наказ Фонду соціального захисту інвалідів, яким було передбачено конкурсне оголошення, тобто текст оголошення, в якому було визначені форми конкурсної документації. Це заява, це опис програми, це кошторис витрат, довідка про дату надання та перелік наданих документів, також підсумковий звіт, який повинно подати громадське об'єднання, фінансовий звіт про обсяг використаних коштів та індивідуальний опитувальний лист, оціночний лист членів конкурсної комісії. Тобто це була така навчальна програма, як безпосередньо стати учасником цієї програми, так? Так, да, да, да. Що повинні зробити громадське об'єднання осіб з інвалідністю для того, щоб подати документи для участі в конкурсі. Олю, ви також брали участь у цьому вебінарі? Так, звісно. Я хочу взагалі сказати, що тема нова, і досить багато зараз питань, і вона така актуальна саме от в структурі Союзу, адже ми входимо до Всеукраїнської організації. Але я хочу сказати, що для мене це не ново, тому що ми вже другий рік поспіль фінансуємося з обласного бюджету, і до цього тенденції нашого часу змушують нас іти в ногу, так, з сучасністю. І я хочу сказати, що в Європі вже давно і в інших країнах так, вже давно фінансуються саме через конкурс. І от чому я повернулася до Союзу, що все-таки мої колеги трохи вони противляться цьому, тому що вперше, тому що ново,
тому що багато чого не зрозуміло. Я пам'ятаю, коли 2 роки ми також йшли, і нас завжди фінансували, була стабільність, були одні суми і так далі. А тут нововведення, подавайте проекти, ми не знали, як це, не знали, як буде відбуватися сам процес, не знали, як потім ми зможемо реалізувати цей проект, як буде, просто елементарно, як буде йти фінансування, чи воно буде йти на кожний захід. Навіть точилися, розумієте, такі суперечки, що таке проект, що таке захід. Вже потім ми з'ясували, що в проєкті може бути декілька заходів і так далі. Тобто це може бути певне незрозумілість, тому що це вперше нове. Але я вважаю, що це гарна практика. Чому? Тому що кожна з громадських організацій, по-перше, може заявити про себе. Навіть для себе може просто перевірити свої сили, свою згуртованість своїх членів і перевірити, наскільки і вони конкретно спроможні на всеукраїнському рівні поміж інших. І по-друге, що головне, що тут виділяються живі кошти, що не потрібно організаціям шукати тих спонсорів, а кошти є, подавати програму і вигравати, якщо так. Скажіть, будь ласка, скільки взагалі на цю програму передбачено коштів і який механізм їх використання? Давайте для початку я трошки скажу, які умови для того, щоб, треба участвувати в конкурсі для того, щоб подати документи. В першу чергу, для того, щоб подати конкурсні пропозиції, вони повинні бути надані для розв'язання 11 пріоритетних завдань, які також передбачені цим наказом, що казали 33. Тобто там є перелік. Да, є перелік, яких завдання, на реалізацію яких направляються оці кошти громадським об'єднанням. Конкурсна пропозиція, вона повинна, є порядок подання, подається на державній мові, подається в 3 примірниках, тобто оригінал, копія і в електронному вигляді. Зазначені всі печатні екземпляри, вони повинні бути прошнуровані, пронумеровані, скріплені печаткою і підписом головою громадського об'єднання. Що стосується, громадське об'єднання, воно може подавати декілька конкурсних пропозицій. І гранична сума кожної програми може бути не більше, ніж 500 тисяч гривень. Що стосується, хто може брати участь в зазначеному конкурсі, якими критеріями повинні відповідати громадське об'єднання. В першу чергу, це громадське об'єднання, яке не перебуває в процесі припинення. Друге, якщо вони проводять статутну діяльність не менше, ніж 6 місяців до оголошення конкурсу. І третє, це відсутні факти порушення бюджетного законодавства за рік чи 2 до отримання фінансової допомоги. Громадські об'єднання не допускаються до участі в конкурсі. Це перше ті, які надають інформацію, яка не відповідає інформації, що міститься в інформаційних державних реєстрах. Громадське об'єднання зареєстроване пізніше, ніж 6 місяців до оголошення конкурсу. Громадське об'єднання відмовилось від участі в конкурсі офіційним листом. Громадське об'єднання перебуває в статусі припинення. Потім, якщо подала конкурсну пропозицію після закінчення терміну подання подання конкурсних пропозицій або не в повному обсязі, або якщо в них є порушення чинного законодавства. Зрозуміло. І про кошти. Кошти можуть бути виділені, я ж сказала, у сумі не більше, ніж 500 тисяч гривень на кожну програму. Якщо, наприклад, кошторис програми 35 тисяч, він може бути 100% забезпечений? Є такі обмеження. Тобто 15% від загальної суми кошторису – це повинні бути кошти, власні кошти громадського об'єднання. Вони можуть бути як в матеріальному, так і не в матеріальному вигляді. Тобто громадське об'єднання, якщо воно орендує приміщення, то вартість оренди приміщення, воно буде вказувати в суму зазначеного кошторису. Або вони там здійснюють оплату там комунальних послуг, або є у них ще якісь цільові внески членів громадської організації. Тобто всі суми, вони будуть входити в ці 15% від загальної суми того конкурсної пропозиції, яку вони будуть надавати. І ще крім того, хочу зазначити, що від загальної суми вже за вичетом цих 15%, 55% від суми, воно йде на організаційне та на матеріально-технічне забезпечення діяльності громадської організації.
Угу. Скажіть, будь ласка, в такому випадку, хто і як буде моніторити виконання програм громадських об'єднань, адже це зрозуміло, що це кошти державні, і хто за це відповідає? Значить, всі документи подаються до фонду соціального захисту інвалідів, це місто Київ, вулиця Глибочинська, 72. Всі інформації, які буде розташовувати фонд, він розташовує на своєму сайті, веб-сайті, на сторінці фонду соціального захисту. Тобто є сторінка, є наші телефони, ми можемо завжди бути на зв'язку і інформувати громадське об'єднання про ті питання, які там у них будуть виникати, але або якісь інформацію, яку буде надавати фонд. Угу. Я так зрозуміла, і обиратимуть переможців в Києві? І обиратиме переможців Києва, тому що в фонді створена конкурсна комісія, і вони всі документи подаються в цьому році, документи подаються до 30 червня. Тобто останній день подачі документів, 30 червня вони повинні бути уже в Києві. Олю, скажіть, будь ласка, тоді ви, ваша Миколаївська обласна організація осіб з інвалідністю, братиме участь у цій програмі, тим паче, що вже почали подавати проєкти, можливо, ви плануєте якісь саме продати проєкти? Так, звісно, ми вже з Іриною Константинівною спілкувалися щодо цього приводу, звісно, будемо брати участь. І хочу сказати, що от раніше ми все одно брали, ми все одно подавали певні заходи до всеукраїнської організації, вони розглядали і також і фінансували. А тут уже більш цікавіше, по-перше, знову ж таки, хочу сказати про цю конкурентну спроможність, так, про ці 15%. Знову ж таки, деякі з колег говорять, ну, от де я їх візьму 15%? А з іншої сторони, ти зацікавлений. Якщо тобі є 15%, ти їх десь уже взяв з обласного бюджету, так, виграв якийсь грант. А тут ти ще, о, в тебе вже є якийсь ресурс, в тебе є запас, ти можеш ще, це як певна ступінь, так, в подальшому. Тобто, якщо так оглядово подивитися на цю ситуацію, то можна зробити такий висновок, що громадським організаціям таким чином дають розвиватись. Ніхто не обмежує, нема обмежень, по-перше, в сумах. Подавай хоч на півмільйона, так? І можна по декілька проєктів. Подавай декілька проєктів. Подавай різносторонньо, знову ж таки, тематика не обмежена. Угу. Зрозуміло, що якщо ми говоримо про осіб з інвалідністю, це доступність, це соціалізація, це адаптація і таке інше. Але разом з тим, це комплекс, це цікаво. От мені, як молодому голові, я хочу сказати, що не хочу хвалитися, але разом з тим, всеукраїнської структури я наймолодша голова організації, інші більш поважного віку, так? Мені цікаво, я бачу тут конкурентну спроможність, і просто тут є якісь певні цікавість лідерська, так? В мене є 15% нехай обласних, якби це не було егоїстично, так? І я повністю от зараз подамся ще й в державну, а чому б ні? Тобто може бути таке і співфінансування, так? І з того бюджету, з державного і безпосередньо з обласного. Для того, щоб участвувати в конкурсі загальнодержавному, то обов'язково должно бути співфінансування. Тобто 15% повинно бути це обов'язково. Я ще хочу сказати, що це загальнодержавна програма, тому що і участь навіть громадські організації, обласні громадські організації, вони повинні залучати не менше, ніж половини областей України. Тобто 14 областей України повинні приймати участь в тих заходах, які будуть проводити і подаватися на конкурс громадськими об'єднаннями. Зрозуміло. Олю, про проєкти, які плануєте реалізувати і надати на цей конкурс, поговоримо згодом. З нами зараз на прямому зв'язку голова Новодеської районної організації інвалідів Валентина Ігнатова. Алло, пані Валентино. Добрий вечір. Доброго вечора. Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, ви також очолюєте районну організацію інвалідів. Скажіть, будь ласка, де берете кошти на проведення заходів? І, зокрема, от ця програма, ви також були учасником вебінару. Наскільки вона є допоміжною? Ну, хотів вам сказати те, що наша Миколаївська область більш, наскільки я почувши, вебінар фінансується краще, які ми самі в області, і ми такі питання не задаємо, де ці брати кошти, нас підтримують і обласні бюджети, і районні бюджети. Ну, хочу сказати про те, що постанова 1049 вийшла ще в 2011 році, і згідно цієї постанови наша районна держадміністрація проводила конкурс вже в 2019 році. І наші громадські організації, це 4 громадські організації, в тому числі і районна організація інвалідів, ветеранів, чорнобильців і атошників, участвувала в цьому конкурсі. Ми подали на цей конкурс 5 проєктів.
5 проєктів, це були різного напрямку проєкти, і інклюзивний простір для жінок з інвалідністю, і фестиваль «Перлини півдня», і «Дамо шанс дітям», і «Спартакіада», «Дивись на мене як на рівного». Різні проєкти, і по всім цим проєктам ми виграли кошти. Нам з районного бюджету надали кошти на проведення цих заходів. І раніше ми ці всі заходи проводили за счет спонсорських коштів. Угу. Тобто ми просили у наших підприємців, у людей, волонтери нам допомагали. А сьогодні, в цьому році, ці кошти 50 тисяч нам виділили на проведення цих заходів районних. І плюс ці спонсорські кошти, які були у нас, це приблизно десь було там 20 тисяч. Сьогодні ми 70 тисяч маємо на проведення заходів напрямку для людей з інвалідністю, соціальної спрямованості, як визначає ця постанова. Дійсно, для районних організацій на рівні району вони більш, бланки, як кажуть, одні і ті ж, але на рівні всеукраїнських заходів там більші требування. І в наших районних обласних немає такого, що повинні участвувати 14 там районів, не менше там 14 районів чи 14 якихось осередків, якісь такі нюанси, яких у нас немає. Але це було цікаво. Я спочатку теж думала, що це нереально, але потім всі ці питання порішалися, і я вважаю, що нічого складного, страшного і невідомого для громадських організацій людей з інвалідністю цьому немає. І саме головне, мабуть, що хочеться подякувати нашим керівникам облдержадміністрації, районної нашої адміністрації, департаменту соціального захисту, фонду соціального захисту, які нас чують, які нам допомагають, які нам підказують, як правильно це зробити. Зрозуміло. Дякую. Валентино, я зрозуміла, що у вас вже досвід у поданні, написанні проєктів є. Чи плануєте, можливо, у складі Миколаївської обласної організації осіб з інвалідністю брати участь у цьому конкурсі? Можливо, вже пропонували якісь проєкти? Пані Оля зараз у нас сидить в студії. Звісно, ми обговорювали, які проєкти, і Ольга Георгіївна з нами завжди радиться. Тому я думаю, що на найближчим часом Ольга Георгіївна обов'язково візьме участь і напише проєкт, тому що молоді керівники, вони набагато прогресивніші і розумніші, вони знають, як це все написати. Тому я вважаю, що ми самі кращі і ми обов'язково виграємо. Ми вам дякуємо, пані Валентино, а я нагадую, що з нами на прямому зв'язку була голова Новоодеської районної організації інвалідів Валентина Ігнатова. Продовжуємо нашу розмову. Нагадуємо, що ми говоримо про фінансову підтримку громадських об'єднань осіб з інвалідністю. І ми говорили про те, які проєкти планує подати організація ваша. Да, я хочу вам сказати, що дійсно я сторонник тієї ідеї, що в принципі треба робити те, що в тебе вдається гарно. От у нас досить цікаво завжди проходить конкурс «Перлини півдня». І тому от уже я думала, і ми радили з Іриною Константинівною, що і в подальшому до цього проєкту ми долучимося і будемо подавати певні заходи саме такого творчого спрямування. І долучимо до неї і інші області. Розумієте, тоді і наш конкурс, він вийде на міжрегіональний рівень. Угу. Тобто, знову ж таки, бачимо тут позитив. Про мій конкурс узнає півдержави, так? Ми знайдемо нових талантів. Конкурс передбачає пошук талантів. Це авторські твори людей з інвалідністю. Угу. Пісня, проза, вірші. І люди демонструють свої таланти. І таким чином ми відкриємо нові таланти і в інших регіонах. Про нас почують, нас побачать. А ще наш досвід перейме хтось інший. Досить гарна практика. І я думаю, що все ж таки ми покажемо так результат. Цікаво. І щось почерпнемо і для себе. Я ж говорю, що включимо і доступність. Ви ж розумієте, що для людей з інвалідністю 4 основні вектори. Так? Творчість, соціалізація, як я вже говорила, доступність, що досить актуальна для нас, працевлаштування, так, обов'язково включимо всі ці головні аспекти і подамо загальний один проєкт.
з декількома заходами. Зрозуміло. 15 числа, те, що ми говорили, так, відбувся вебінар. І скажіть, будь ласка, брали участь організації осіб з інвалідністю. Які питання вони порушували? Ну, питання в першу чергу вони порушували, от і хто може брати участь, як писати документи. Тобто було ознайомлено ще з нормативними документами, з самою формою заяви, формою, як писати проєкт, які там повинні бути заходи, роз'яснення, потім як складається кошторис, що він повинен додержуватись при складанні кошторису, те, що не повинно бути порушення бюджетного законодавства, що кошторис повинен відповідати постанові Кабміну про ефективне використання коштів. Було також наголошено про те, що якщо переможець конкурсу подає декілька проєктів, то тоді він буде розраховувати окремо по кожному проєкту те, що я казала, організаційне та матеріально-технічне забезпечення до громадської, до оплати громадських організацій цих всіх послуг, які вони надають. Тобто такі питання, які типу теоретично, що повинна зробити громадська організація, як повинна написати проєкт для того, щоб він був правильно складений і для того, щоб вони змогли перемогти у зазначеному конкурсі. А з таким же питанням щодо подання проєктів, голова громадської організації УТОГ теж запропонував, каже, я теж хочу подати пропозиції щодо проведення на теренах Миколаївської області, такого як семінара, там навчання сурдоперекладу. Тобто такі наради проводили на рівні держави, а вони хочуть запровадити на рівні Миколаївської області, щоб до нас також з'їжджалися всі сурдоперекладачі, і також це буде якийсь позитивний досвід до Миколаївської області. Часу залишається не так багато, до кінця червня, так, мають подати проєкти. І скажіть, будь ласка, чи є ж у вас якісь дані, можливо, з Миколаївщини вже подали до якісь проєкти? Ну, поки ще ніхто не звертався, тобто ми не бачимо ще, щоб хтось подав, і ми вже бачили певні якісь там зрушення щодо цієї постанови. Ну, будемо чекати, і з Ольгою Георгіївною вже обговорювали це питання, і з Ігорем Леонідовичем, ну, будемо думати, що ще є час 2 тижні, то може, як то кажуть, і ми попадемо в той перший десяток, що отримують фінансову підтримку. Угу. Збираємо матеріали, збираємо знання до групи, ознайомлюємося з цим. Я ще хочу сказати, що також дуже підтримує фонд, постійно на будь-яке питання дає відповідь і учиться, навчається разом з нами, набиваємо шишки, да, але учимося і крокуємо далі. Угу. І, звісно, нас дуже підтримує всеукраїнська організація, вони постійно моніторять цей процес, вони скидують нам допоміжні матеріали, презентації, десь знаходять якесь нове джерело, скидують на законопроекти, на проекти і таке інше. Тобто все робиться для того, щоб ми якомога краще, якомога швидше могли долучитися до цього проєкту і отримати кошти на свою статутну діяльність. Зрозуміло. І в нас залишається буквально 1 хвилинка до кінця ефіру, завершення. Пані Олю, скажіть, взагалі, скільки на Миколаївщині громадських об'єднань осіб з інвалідністю, якщо є такі дані, і, можливо, які найбільші проблеми зараз їх турбують? Ну, я завжди хвалюсь і завжди в будь-якому, коли мені надається така змога, говорю, що якщо ми говоримо про всеукраїнський рівень, Миколаївська область – це одна із перших, одна із лідерів, структури якої входять всі райони області. Мою структуру включаються 4 міських. Угу. Тому що дає мені, в принципі, і таку нагоду бути і в місті на 1/4, так, і в області делегувати інтереси осіб з інвалідністю. Загалом завжди я анівлюю такою цифрою, що в області у нас понад 60 тисяч осіб з інвалідністю, і, на жаль, ця кількість не зменшується. Звісно, найкричаще питання – це доступність. Ми вже неодноразово про це говорили і в вашій студії, і при будь-якій іншій нагоді я про це говорю. Але, знову ж таки, діють комітети доступності. Такі, як Валентина Іванівна Ігнатова, постійно стукають в двері влади і намагаються зробити те, щоб все було до краще. Зараз, до Дня Конституції, ми хочемо започаткувати такий проєкт, як реалізація виборчих прав. Тому що ми знаємо, що в цьому році у нас будуть чергові вибори, так? І я в минулому році моніторила дільниці виборчі. На жаль, доступність була в поганому стані. І тому ми з активістками міста будемо делегувати саме
і стукати в двері тепер центральних і територіальних виборчих дільниць для того, щоб доступність для людей з інвалідністю була на вищому рівні. Зрозуміло. Я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – фінансова підтримка громадських об'єднань осіб з інвалідністю. Експертки студії, керівниця Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Ірина Чека, дякуємо вам, та керівниця Миколаївської обласної організації осіб з інвалідністю Ольга Степаненко. Дякуємо вам, пані Олю. А з вами була ведуча Ганна Стадніх, за операторським пультом Денис Вакар. Почуємось і, звичайно, побачимось. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».